Чудівного часу, шановні українці. Давно не мантикував на камеру. Давайте трішки свій араков курка обкатаємо на дискусійними подіями з ООН. Хто не знає, ООН придумали для того, щоб пропихати певні речі потрібним людям. Основна ціль була легалізувати так звану країну Ізраїль, тому що багато хто з нею не згоден, її пропихали просто. Як ви бачите, те, що я і казав, що всі ці організації, вони йдуть на відмивання коштів. Хто не знає, в ООН Україна щороку дуже величезні кошти вносила в фонд, загальний казан, але, звичайно, РФ вплатила туди більше і платить зараз більше. Відповідно, бігають на поклон. І сьогодні кинув просто, я гральні карти кинув, запитав, з якою метою цей Гутієреш їздив на РФ, і там випало 5 пік, 4 хрести і туз бубновий. Тобто на війні їздив гроші заробляти. Давайте зараз просто ще хочу обігнати Оракул, подивитися, що скаже мій справжню причину, чому Гутієреш як представник ООН їздив на РФ. Подивимося, до речі, мене бачите, який красень. Круг з'явився. Учениця подарувала таку красу з-за кордону. Кераміка. Зараз ми її теж в першій роботі обкатаємо. Так, яка справжня причина? Давайте 5 карт подивимося, 5 карт викладемо. Приїзд у Гутієреш як представника ООН на РФ. На саміт. Справжня причина. Карти йдуть. Фінанси за дарами приїхав. Туз бубновий, до речі, в гральних картах це символ багатства також. Туз пентаклі. Ресурси. В таро, наприклад. Чи в моєму оракулі багатство. Є. Так, і руни нам покажуть. Додатково, що зачем Гутієреш приїхав? Давайте, зачем приїхав на РФ? Заберемо зайве. І будемо трактувати. Так. По рунам тут просто врожай. Врожай за врожаєм приїхав, проклав дорогу підключитися, тобто як в позиції прошення. Тобто чому, зачем конкретно приїхав, уточнення. Ось, поїздка, врожай, ресурс, поїздка, підключитися. Тобто їздив, гроші поїхав просити, умовно, клянчити гроші. От. І причина поїздки від ООН. Заблокований дар. Не дали гроші. Заблокований дар. І щоб розблокувати дар, виходить трансформація, голод. Ресурсу не вистачає. От. І поїхали вкладати нову угоду. Тобто, поїхав, гроші поїхав просити. От. А тут більш розширено виходить. Заблокований дар. Подачки заблоковані. І щоб цей голод трансформувати, давно великих подачок не було. Мабуть, РФ перестала там щедрі взноси робити, а більше віпсо вкладає. Бізнес. Тобто світом правлять не рептилоїди, правлять гроші. Бачите, причина справжня. Підключити потік грошей. Він виходить як заблокований, як зупинений. А це підключення ресурсу, розкрутка ресурсу. Підключити розкрутку. Видно. Московіти їм гроші прикрили. От, а вони голодні, дожадівні, тому що перед цим вони підгодували добре. А це укладання угоди. З чистого листа. Заново переписували угоду. Та й таке. Давайте можемо ще заради цікавості глянути суть ООН. В принципі, як ви бачили, червоний хрест, всі організації просто для відмивання коштів, не більше, ні менше. Які вивозив дітей,
заробляв на цьому в Україні, наприклад. Яких будки собачі, хто, ну, я подорожував по світу, в кожному аеропорту майже стоять, особливо чим бідніша країна, тим більше цих будок з Червоним Хрестом, що дайте гроші. От. І українці давали армію, наприклад, з рідні маю родича, який, до речі, в 2014 році не дуже відпускали з ООН сюди повоювати добровольцями, хто хотів. От. Він розповідав, який там насправді ООН, як українцями дири затикають, і які наші, як завжди, без ресурсів, не так, як американці там, в наметах з душами, з ресторанами польовими. А вони в звичайних наметах, де попало були, затикали всі дири, на цьому і наші відмивали кошти, і донатили в ООН, колосальні там мільйони євро. А як прийшла війна, так все, все одно побігли просити там, де грошей більше дають. Покажіть нам, будь ласка, давайте. Три карти покажемо. Справжню суть ООН, яка вона. Алгоритм ООН справжній. Справжній алгоритм ООН. Ну, вони хай покажуть, яким є ООН насправді. Ну, руни тут з'єднувати, роз'єднувати, тримати в балансі. Ну, вони пов'язують, скажімо так. Ну, тут не насильно, тут добровільно, до речі, тому що якби насильно був би наутіз, Гебо каже, що добровільно з'єднують, поєднують, а суть в цих єднаннях, поєднаннях. Сама порча, керування. Ну, відьмак це втиху роблять, працюють. І зраджують. Тобто немає там стабільності, вірності. ООН завжди зрадить. Ну, від неї тільки шкода буде самопорч. Тобто сподіватись на неї це самопорч. І вони якби саморуйнують навіть себе. Це, ну, мабуть, не те, що на даний момент, а взагалі. Ну, зараз то явно, що вони самі себе дискредитують. Тобто займатися, нав'язувати самопорчі, виходить, вони ж, ми ж запитували, яка її суть. Це організація Грегор, який впливає на багато країн. Ми бачимо, як він впливає, що його суть. Доводити до самопорчі, саморуйнування, так як ми вносили гроші, якби скидалися в общак, а коли торкнулося, що у нас біда, то не по поняттям нам не дають з нашого цього загального общака, а побігли до Арашки просити дайте ще гроші. Таємні справи, неруйнування, мізків в першу чергу. І вони зраджують своїм ідеям, принципам. Виходить, і зраджували раніше. Відуючи це бачили, а прості люди побачили це зараз насправді. Єднання, роз'єднання, гармонія. Говорять про єднання, а насправді там роз'єднання. Та й такі-то пироги, та й такі-то пироги. Добре. Трішки поганяв. Це, до речі, вівтар новий. Одна моя учениця робить сама такі. Подарувала красу. Тому що в магазині ви не купите великого розміру і з правильними символами. Вівтарі. А це інша подарувала. Такого крука чарівна. На 5 свічок. Ну, добре. Наше завдання вижити в цьому всьому. Театру бойових дій. Вижити, незважаючи на режисерів. Виживе, бачите, тому що хто виживе, відьми, відуючи. Добре, працюємо на перемогу української нації над інородцями, і все буде в нас чарівно.